З потеплінням на Хущині очікують черговий паводок. Імовірність підтоплення сільськогосподарських угідь та земель, що розташовані поблизу річок, наразі надзвичайно висока, враховуючи цьогорічну кількість снігу. Буде потепління і треба буде звернути увагу на, чи будуть річки виходити з берегів, щоб не було підтоплення. Я думаю, що це найважливіше, що ми маємо зібратися разом з адміністрацією і прийняти якісь міри до того, звертатися до водників наших, до області, щоб пристрахуватися, бо сніг великий, ви бачите, я думаю, що можуть бути підтоплення. До прикладу, в селі Іза проблема підтоплення актуальна щороку, як навесні, так восени. Місцеві скаржаться, що з кожним разом ситуація гірша, а реакція з боку влади нульова. До слова, такі систематичні та сезонні підтоплення не лише шкодять урожаю, а й псують майно селян. Там ріка у нас виливається, там треба якусь нам дамбу чи щось построїти, не знаю. Щось або перекопати, я навіть не знаю, що двір не можна зайти. Топить городи і двори, так? Двори і городи, все. До будинку доходить? Повністю, так, до пояса доходить. Ситуацію врятувало б будівництво дамби на річці Ріка. Однак ця справа доволі затратна, принаймні так пояснюють у сільській раді. Кажуть, підраховували. Як бачите, дуже багато снігу впало у нас, тут в річка Ріка аж з Міжиря тече, а там в нас багато снігу, там ще набагато більше. Якби село захищене, але підтоплення йде вже за межами населеного пункту, навіть от на початку села там є недороблена дамба, десь метрів 100, і підтоплює, там є нову будову, і там підтоплює дуже сильно. Просто дуже велика сума, там якщо 100 метрів дамби коштує десь біля мільйона. На даний час програма по захисту тиску не діє, грошей не дає держава, але щось обіцяли цього року, щось буде. Чи вирішить Візі хоча б одну водну проблему, покаже час. Наразі ж відомо, що на місце викликали спеціальну комісію водників, яка вивчатиме це питання.